Кілька сотень абітурієнтів і їхніх батьків в очікуванні результатів тривалої і ретельної перевірки насамперед фізичного і психологічного здоров'я майбутніх прикордонників. Це окрім тестування знань шкільної програми. В академії стартував перший етап зарахування в курсанти. Рейтингова система сумує всі бали, за якими хлопців та дівчат обирає вже мандатна комісія. Цього року до єдиного прикордонного вишу в країні набирають курсантів удвічі більше проти минулого. І все одно конкуренція висока. Дуже багато заяв на вступ. На окремі спеціальності конкурс становив і 10 чоловік на одне місце, а в середньому конкурсна ситуація на сьогодні – це 2,5-4 чоловіка на одне місце. Вимушені були відрахувати, сьогодні велика кількість дівчат не пройшло, ми більше 140 дівчат не пройшло професійний відбір. Близько 100, більше 100 хлопців не пройшли професійний добір. Але ж ми на кожному етапі пояснювали, розповідали, хто що не пройшов, чому він не може бути таким, що продовжує участь в конкурсі. У мандатній комісії абітурієнтам дають іще один шанс на прийняття доленосного рішення. Військові знають не з чуток, що юнаки та дівчата не завжди розуміють, наскільки відповідальний крок роблять у житті, пов'язуючи його з професією захисника кордону. Щоправда, батьки та й самі абітурієнти заперечують. Мовляв, саме про таку професію мріяли з дитинства і роками готували себе і фізично, і морально. Навчався в Острозькому військовому ліцеї. Ну і вирішив поступати в прикордонну академію. Ініціатива була моя, з дитинства прагну стати військовим. Це його вибір, він це прагне, він це хоче з дитинства. Десь із класу 7 він вирішив стати прикордонником, потім пішов у військовий ліцей в Волинській області, в Луцьк. Закінчив там військовий ліцей і вирішив поступити сюди в прикордонники. Вчився в ліцеї в Кам'янці-Подільському, в воєнному, а зараз поступаю сюди. І дуже хоче. В академії кажуть, цього року вступники навчатимуться вже по-новому. Державне замовлення цьогоріч знову збільшене, тому що є потреба Державної прикордонної служби в підготовці сучасних європейських висококваліфікованих офіцерів-прикордонників. Академія сьогодні готується до нового навчального року. Ми модернізуємо наші навчальні плани, зміст освіти. І всі ці вступники вже будуть навчатись по новим навчальним планам. На шляху до омрійних курсантських погонів абітурієнтів чекає ще курс молодого бійця. Протягом місяця хлопці та дівчата мають витримати останню перевірку на професійну придатність. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.